Олег Ляшко, лідер радикалів, коментує останні події наживо. Шестеро суддів Конституційного суду допомагали Януковичу узурпувати владу, скасували Конституцію України, по сьогодні не відповіли. Натомість пропонується законом встановити їм космічні зарплати, пенсії. Людина за все життя не заробить стільки грошей, яким пропонується платити у місяць. Тому ми не підтримуємо цей законопроект. Крім зарплати, я ж сказав, законопроект у тому вигляді, в якому він підготовлений, він дає можливість отримати монопольний вплив на функціонування Конституційного суду з боку президента України. Ми вважаємо, що судова гілка влади разом із Верховним судом і з Конституційним судом мають бути незалежні. А коли вони сьогодні незалежні від закону, незалежні від здорового глузду, зате залежні від влади, залежні від корупції, ми проти цього. Сьогодні в Росмах відбуває підсумки своєї річної роботи. Що ви думаєте, яку оцінку йому поставити прем'єру і чи варто міняти прем'єру? Для мене важливіше, що думають українці. Не треба читати талмуди звітів. Кожен українець у своїй кишені може пощупати і зробити оцінку нинішній владі, і президенту, і уряду, і парламентській більшості. Для чого, що має робити влада? Подолання бідності, створення робочих місць, підвищення зарплат, підвищення пенсій, підвищення доходів українців. Є це, кожна людина в своїй кишені мацає і нічого, на жаль, там не знаходить. Тому радикальна партія пропонує альтернативу, щоб у людей були робочі місця, були зарплата, можливість годувати свою сім'ю. А хто буде наступним прем'єром? Наступним прем'єр-міністром буде Ляшко. Сьогодні Гройсман анонсував підвищення пенсій. Потім президентом. Сьогодні Гройсман анонсував підвищення пенсій. Чи є в бюджеті на це кошти? Так, у бюджеті кошти є. Але що хоче влада? Вони, по-перше, кажуть, ми піднімемо пенсії лише з 1 жовтня. І друге, вони разом із підвищенням пенсій хочуть протягнути підвищення страхового стажу, який дає право на отримання пенсії. І цілий ряд інших драконівських заходів, які фактично обмежують можливості людей отримати пенсію. Зважаючи на те, що середня тривалість життя в Україні 63 роки, нам пропонується 35 років безперервного стажу, щоб отримати мінімальну пенсію. Покажіть мені хоч одну людину в Україні, яка має 35 років безперервного трудового стажу. Немає таких людей. Тому це фактично позбавлення мільйонів українців можливості отримати пенсію. Тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд підвищив пенсії для півмільйона українців, які отримують пенсію менше 1000 гривень, так звана соціальна пенсія, і підвищили її вже з 1 червня. І друга наша вимога – це перерахунок пенсій, осучаснення пенсій для людей, які мають великий трудовий стаж по 30, по 40, по 50 років трудового стажу, а отримують копійчану пенсію. Внаслідок чого ми маємо сьогодні урівнялівку, коли незалежно від того, працював, не працював, люди однаково отримують пенсію. Тому ми наполягаємо на підвищенні пенсій, кошти для цього є. Внаслідок підвищення мінімалки в нас перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду. Ось вам ресурс для підвищення пенсій. Дякую вам.